І перші поховання на Національному військовому меморіальному кладовищі на Київщині будуть вже восени цього року. Про це сказав виконувач обов'язків міністра в справах ветеранів Олександр Порхун. І що ж до дискусії з жителями села Мархалівка, які виступають проти будівництва військового цвинтаря, то, за словами Порхуна, вони тривають і далі. Люди не особливо налаштовані на діалог, зазначив він.